Поки Голлівуд штампує блокбастери про вампірів, світові видання випускають тонни вампірської літератури, а європейці трохи не до першої крові сперечаються, чи варто виставляти на продаж замок Дракули, то що ж Україна? Звісно, ми не залишаємося осторонь. Адже настав час наших страшилок. Почнемо! Хуст. Перш ніж з'ясувати, хто може вважатися суто українським графом Дракулою, ми з'ясували, що і румунський оригінал має до нас пряме відношення. Отже, колись ця фортеця була надзвичайно міцною. 14-метрові стіни, високі башти і навіть підземний колодязь. З історії замку відомо, що в 14 столітті цей замок угорський король подарував графу Драгу, який проживав на території цього замку. Звідти, як фамілія Дракула, пішло село ближнє Драгово. Драга перекладається як чорт. Замок Дракули? Так, туди я й їду. Легенда дійсно пов'язує наш замок з відомим Владом Цепошем, тобто Дракулою, який і став прототипом відомого роману Брема Стокера. До речі, після 1526 року Хустський замок відійшов до Трансильванського князівства, був одним з центрів повстанського руху під час визвольної війни угорців, і там завжди відбувалося казна що. Вам не треба туди їхати. На території замку, можливо, є могила самого Дракули. Проіснував замок до 1776 року. Ударила в нього молнія, і там порохова башня була наповнена порохом, і то він зорвався повністю. Як казали місцеві, то була кара небесна. З тих самих пір замок не відбудовувався. Кажуть, десь тут заховані скарби легендарного вампіра. А ще є 15-кілометровий підземний хід, по якому ніби і прямували темні сили до селища Широкове. Час від часу місцева влада намагається засипати підземні тонелі. Скільки не засипай, через певний період часу, там через 5, через 7 років, земля кудись пропадає. На цьому зв'язок Дракули з Україною не закінчується. Виявляється, що його мати була родом з Марамороша, а це прикордонна територія України та Румунії. І що там тоді відбувалося, одному Богу відомо. Могилу відомого вампіра ми так і не знайшли. Та навіть у надзвичайних здібностях цього графа засумнівались. Адже більшість таких історій ґрунтується не стільки на забобонах, скільки на випадках, пов'язаних із загадковою на той час хворобою під назвою порфірія. Можливо, і сам Дракула був хворий на неї. Порфирия – это всегда наследственное нарушение пигментного обмена, поэтому больные боятся солнечного света, в дневное время находятся дома. На фоне остеопороза происходит изменение зубов. Они и крошатся, и заостряются, увеличиваются клыки, в связи с чем и сравнивают это с вампиризмом. Дело в том, что заболевание встречалось в основном в королевских династиях, где присутствовали родственные браки и кровосмешения. Этим редким заболеванием страдает, по разным данным, 1 на 200 тысяч, на 100 тысяч населения. На Украине приблизительно где-то до 100 больных. Що ж, наразі невідомо, чи був граф Дракула просто агресивним садистом, або й справді почав хворіти на порфірію, але у Закарпатті його добре запам'ятали. Цікаво, а чи пам'ятають у Чернігові схожого на Дракулу пана полковника Упиря? Та про це ми розповімо вам у наступному випуску наших страшилок.